Зараз поліція встановлює канали збуту, а також джерело походження такої кількості марихуани. До того ж, слідство з'ясовує, звідки і навіщо йому зброя. Відомо, що чоловіку 35 років, і раніше він вже був у тюрмі за зберігання та поширення наркотиків. Швидше за все, скоро вже знову наркоділок опиниться за ґратами. Триває кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів у особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна.